На Здолбунівщині зловмисники викрали у бізнесмена майже 100 тисяч гривень. Поки охоронець приватного підприємства спав, невідомі особи проникли на територію ковбасного цеху через дах. Проникли в кабінет, де знаходився сейф, і, пошкодивши його, вкрали гроші в сумі майже 100 тисяч гривень. Наразі працівники міліції встановлюють осіб, причетних до скоєння даного злочину. Крадіжку виявила працівниця цеху, яка першою прийшла на роботу. В приміщенні є кілька камер відеоспостереження, однак зловмисники не потрапили в їх радіус, що свідчить про їх обізнаність. Міліціонери разом з службовими собаками відразу приїхали на місце злочину. Під час огляду вилучили сліди пальців та відбитки взуття. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Воно передбачає до 6 років в'язниці. Злочинців шукають.